По півдню України був нанесений масований ракетний удар, під час якого ворог застосовував і авіацію, і системи зенітно-ракетні, які не типові для використання для ураження наземних цілей. Але на Миколаївському напрямку це досить сталий вже приклад, коли системи С-300 використовуються з снарядами максимального ураження. Зокрема, ракетами типу Х-59 було атаковано прибережну зону Одещини. Це той самий регіон, який вже не перший потерпає від ударів. Цього разу було влучено в рекреаційну зону, це бази відпочинку, приватні будинки безпосередньо на узбережжі. Ще раз звертаємо увагу, що узбережжя наразі не є курортною зоною. На жаль, це зона бойових дій і ракетних уражень. Те, що сталося на Миколаївщині, це влучання ракети вже типу Х-22, яка була випущена з літаків стратегічної авіації. Мав ураження автомайданчику, на якому відбувалось продаж автомобілів, інших приватних підприємств і також відкритих поверхонь за межами міста. В прибережній зоні було зруйновано кілька будівель, в тому числі і приватних. Спалахнула пожежа, яка була досить швидко локалізована і ліквідована. Є, на жаль, двоє постраждалих, але їх ушкодження не важкі, вони отримали допомогу і відмовились від госпіталізації.